Футбольний клуб «Інгулець» запрошує вас прийняти участь у конкурсі «Ти знаєш». Умови конкурсу – підписка на YouTube-канал, лайк та відповідь у коментарях на цікаве питання від футболістів клубу. Перший, хто дасть правильну відповідь, отримує ігрову футболку ФК «Інгулець». А тепер бонус! Найактивніший учасник, який дасть найбільшу кількість правильних відповідей, отримує суперприз – новенький планшет. Хай щастить! Увага! Питання! Яким видом спорту професіонально займається мій брат? Чекаємо на ваші відповіді у коментарях.